РОБЕРТ ЛУІС СТІВЕНСОН ОСТРІВ СКАРБІВ Розділ 25 Я Спускаю Веселого Роджера. Тільки но ну, я встиг злізти на бушприт, як тріпотливий клівер оглушливо ляснув, мов гарматний постріл. Випнувся і повернув на інший галс. Шхуна затремтіла до самого кіля. Але тієї самої хвилини. Хоч інші вітрила були ще напнуті, клівер ляснув ще раз і безсило повис. Від несподіваного поштовху я мало не впав у воду. Не гаючи більше часу, я швидко поповз з шприту і звалився головою вниз на палубу. Я опинився на баку з підвітряного боку. Грот закривав од мене частину корми. На кораблі нікого не було видно. Палубу, мабуть, від самого початку повстання ніхто не мив. І вона була вкрита слідами брудних ніг. Порожня пляшка з відбитою шийкою крутилася, наче жива. Раптом іспаньола знову пішла за вітром. Клівери позаду мене голосно ляснули, кермо зарипіло, і весь корабель здригнувся. Грот, гуркочучи блоками, відхилився до борту, і я побачив на кормі обох піратів. Один з них у червоному ковпаку. Нерухомо лежав на спині, розкинувши руки, немов розп'ятий, і вищеривши зуби. Другий, Ізраїль Генц, сидів біля бульварка, звісивши голову на груди і безсило поклавши руки на палубу. Обличчя його, хоч і засмагле, було бліде, наче віск. Шхуна стрибала, ніби скажений кінь. Вітрила надималися то в один галс, то в другий. Реї рухалися з такою силою, що щогла голосно стогнала. Іноді шхуна важко вдаряла носом у хвилю, і тоді бризки зливою летіли через бульварк. Певно, великий і добре оснащений корабель не міг так легко ковзати по хвилях, як мій саморобний, нестійкий човник, який пішов на дно. Щоразу, коли шхуна різко стрибала, пірат у червоному ковпаку підскакував на місці. Але, на мій превеликий жаль він не змінював своєї пози і так само щирив зуби. А Генс після кожного поштовху сповзав дедалі нижче на палубу і нарешті скотився до борту корми так, що одна нога його повисла над водою. Я бачив тільки його вуха та кучеряву бакенбарду. Нараз я помітив, що біля них на палубі темніють калюжі крові і вирішив, що вони, посварившись, п'яні зарізали один одного. Я зацікавлено розглядав їх. І раптом побачив, що Ізраїль Генц трохи підвівся і, слабо простогнавши, спробував посунутися на попереднє місце. Почувши цей стогін, що свідчив про білі смертельну слабість, я мимоволі відчув жаль, але жаль одразу зник, як тільки я згадав про розмову, яку почув, сидячи в бочці з під яблук. Я підійшов до гротщогли і насмішкувато промовив Я знову прибув на борт, містер Генц. Він подивився на мене важким, затьмареним поглядом і навіть не здивувався. Одне тільки слово міг пробурмотіти він. Горілки. Я вирішив не витрачати марно часу і, прослизнувши під грот бомом, який знову загородив палубу, вискочив на корму і спустився трапом униз, у каюту. Там усе стояло догори ногами. Замки в усіх ящиках були збиті. Очевидно, розбійники шукали карту. На підлозі брудні сліди піратів. на пофарбованій білою фарбою і прикрашеній золотим бордюром переборці відбитки брудних пальців. Порожні пляшки купою валялися на підлозі і з дзвоном перекочувалися з місця на місце. Одна медична книжка лікаря лежала на столі. Добру половину аркушів з неї було видерто, мабуть для розпалювання люльок, а посеред усього цього розгардіяжу точила своє дивне світло. Підвішена над столом лампа, світло було тьмяне й буре, наче умбра. Я зійшов у погріб. Там не вціліла жодна бочка. Неймовірна кількість спорожнених пляшок валялась на підлозі. Було ясно, що пірати безперестану пиячили від самого початку бунту. Пошукавши, я все таки знайшов одну недопиту пляшку для генца. Для себе я взяв трохи сухарів, трохи сушених фруктів і повну жменю ізюму і шматок сиру. Вийшовши на палубу, я поклав усе це біля керма якомога далі від боцмана, напився води з діжки, а потім дав пляшку з горілкою генсу. Він випив не менше половини і тільки тоді відірвав пляшку від рота. Ооо. прохрипів він. Ей богу, саме цього мені й треба було. Я сів біля керма і почав їсти. Дуже поранений, спитав я його. Він прохрипів, або, точніше, сказати, прогавкав. Коли б той лікар був на борту, він би одразу підвів мене на ноги, та мені, бачиш, завжди не щастить. А оцей молодець, він кивнув на пірата в червоному ковпаку. Йому вже кінець. Та який там з нього був моряк? Послухай, а ти звідки тут узявся? Я прибув на борт, щоб командувати цим кораблем, містер Генц, сказав я. Я прошу коритись мені, як вашому капітанові, поки не буде інших розпоряджень. Генц подивився на мене досить кисло, але не сказав нічого, щоки його знову почервоніли, хоч він усе ще мав вигляд дуже хворого, і валився на бік при кожному поштовху корабля. Між іншим, вів я далі, мені зовсім не подобається цей прапор, містер Генц, із вашого дозволу, я його спущу краще ніякого, ніж оцей. Знову пробравшись під грот бомом до щогли, я смикнув за потрібну вірьовку, спустив їхній проклятий чорний прапор і викинув його за борт. Хай живе король. вигукнув я, вимахуючи шапкою. Геть, капітана Сільвера. Генс пильно й хитро стежив за мною, не підводячи з грудей голови. Я гадаю, сказав він нарешті. Я гадаю, капітане Гокінс. Що ви тепер захочете причалити до берега, давайте поговоримо про це. А чого ж, відповів я, з великим задоволенням, містер Генц, продовжуйте, і я з неабияким апетитом знову заходився їсти. Цей хлопець, почав Генц, безсило кивнувши на забитого, його звали О'Браєн, клятий ірландець. Ми з цим хлопцем підняли вітрила і хотіли пригнати шхуну назад до бухти». Але він помер і смердить, як гнила вода в трюмі. І хто тепер поведе корабель? Я не знаю. Коли я вам не допоможу, ви з цим не впораєтеся. Так я гадаю. Отож слухайте, дайте мені випити й закусити. Знайдіть якусь ганчірку, щоб прив'язати рану, а я покажу вам за це, як треба керувати шхуною. Гаразд, тільки попереджаю. Відповів я, на стоянку капітана кіда я повертатись не збираюсь. Я хочу ввести корабель у північну бухту і причалити там до берега. Гаразд. вигукнув він. Не такий уже я йоло, правду кажучи. Чудово розумію, що програв, дав маху і що виграш на вашому боці. Хочете в північну бухту? Ну що ж, мені вибирати все одно не доводиться. Клянусь громом, я допоможу вести тобі корабель хоч до самісінького помосту моєї шибениці. Я вирішив, що він має слушність. Ми тут таки завершили наш договір. Через три хвилини вітер уже мчав іспаньола вздовж берегів острова Скарбів. Я сподівався досягти північної бухти ще опівдні, щоб увійти в неї до припливу і стати в безпечному місці, де можна почекати, поки спаде вода, і зійти на берег. Укріпивши румпель, я зійшов униз і взяв своєї скриньки шовкову хустку, яку подарувала мені мати. З моєю допомогою Генц перев'язав цією хусткою глибоку криваву рану на стегні. Трохи поївши та випивши горілки, він помітно повеселішав. Сів пряміше, почав говорити голосніше, виразніше і, взагалі, мав вигляд тепер зовсім іншої людини. Віяв попутний бриз, шхуна мчала, мов птах. Краєвиди на березі швидко змінювалися. За пагорбами пішли плоскі піщані низини, вкриті карликовою сосною. Незабаром ми пропливли повскалястий мис, що височів на самому північному краю острова. Мені подобалося керувати кораблем. Настрій у мене був чудовий. Я втішався чудовою сонячною погодою і мальовничими берегами. Мене вже не мучили ні спрага, ні голод, ні докори сумління за дезертирство з блокгауза. Бо мені пощастило оволодіти тепер шхуною. На більше не можна було й сподіватись. Але мене непокоїв погляд боцмана, який пильно стежив за всіма моїми рухами на палубі і дивна посмішка, що не зникала з його уст. У цій химерній посмішці старого моряка відчувалося не тільки страждання і слабість, але й ще щось притамоване і зловісне. Я працював, а він посміхався лукаво. І стежив, стежив, стежив за мною. Розділ 26. Ізраїль Генц Вітер, немов бажаючи догодити нам, з південного, перетворився на західний. Ми легко змогли пройти від північно східного краю острова до північної Бухти. І якоря в нас не було, а тому ми побоювалися увійти в бухту одразу і чекали припливу. Час тягнувся повільно. Боцман навчав мене, як треба зупиняти корабель. Нарешті, після багатьох спроб, я спромігся зробити це, і ми обидва почали мовчки снідати. Капітане, звернувся він до мене, знову так само неприємно посміхаючись, тут лежить мій давній товариш Обраєн. Може, ви його викинете за борт? Я взагалі не дуже перебірливий у таких речах. Сумління мене не мучить, що я відправив його до Бога в гості. Але, по-моєму, він не дуже прикрашає наш корабель. А як, по вашому? У мене на це не вистачить сили, і взагалі така робота мені не до смаку, хай собі лежить, відповів я. Нещасний корабель, оця іспаньола, Джим, підморгнув він мені. Скільки людей загинуло на цій іспаньолі, і скільки бідолашних моряків померли відтоді, як ми з вами відпливли з Брістоля? Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь так нещастило. І Обраєн, бач, помер. Адже він справді помер. Я людина темна, ти вміє читати і рахувати. Скажи мені прямо, без викрутасів мертвий так і лишиться мертвим, чи колись іще може воскреснути. Ви можете вбити тіло, містер Генц, але не дух, сказав я, ви повинні б це знати. Обраєн зараз живе і стежить за нами з того світу. Ах, зітхнув він, шкода, отже, виходить, я тільки змарнував свій час. А втім, духи, по моєму, великої шкоди заподіяти не можуть. Я мав справу з духами Джим. А тепер, Джим, я попросив би вас зійти вниз у каюту і принести мені. Хай йому чорт, я забув, що мені треба. Ага, пляшечку винця, Джим, та тільки не горілки. Горілка занадто міцна для моєї голови. Вагання боцмана здалося мені підозрілим, а ще підозрілішим було те, що він хотів вина, а не горілки. Очевидно, то був тільки привід, щоб випровадити мене куди-небудь з палуби. Але для чого я не міг збагнути? уникав дивитися мені в очі він дивився то на небо, то на тіло Обраєна. З його посмішки, під час якої він навіть кінчик язика, висовував з рота від надміру хитрості, а також з стоно його голосу. І дитина добрала б, що він щось надумав, а проте я нічим не виявив своїх підозр. Перехитрити таку людину, як Генц, було неважко. Вина? перепитав я, чудово. А вам якого білого чи червоного? Та це мені байдуже, братику, відказав він, аби міцне, та в достатній кількості. Гаразд, відповів я, я принесу вам портвейну, містер Генц, тільки його доведеться пошукати. Я збіг униз, навмисно грюкаючи черевиками якомога гучніше. Потім зняв черевики тихо, прокрався запасним коридором у кубрик, там піднявся по трапу і обережно визирнув з люка на палубу. Боцман ніколи не здогадався б, що я за ним стежу, а проте я вжив усіх заходів, щоб не привернути його уваги. І з першого ж погляду я впевнився, що всі мої підозри цілком підтвердилися. Генс підвівся рачки. Хоча поранена нога завдавала йому очевидно великого болю, і я чув, як він стогнав, проте він досить швидко поповз по палубі, добрався до водостоку, біля якого лежав скручений у кільця канат, і витяг звідти довгий ніж, або точніше короткий кинжал, по саму рукоятку окрашений кров'ю. Він оглянув його, випнувши нижню щелепу, помацав лезо і, сховавши ніж за пазуху, поповз назад на своє місце. Я взнав усе, що мені треба було. Ізраїль може рухатись, і він має зброю. Коли він постарався випроводити мене з палуби, значить, він хоче позбутися мене. Що хотів робити він далі, чи сподівався добратися від північної протоки через увесь острів до піратського табору, чи збирався почати стріляти з гармати, закликаючи товаришів на допомогу, цього я, звичайно, знати не міг. Тільки в одному я міг звіритися на Генца, бо тут у нас були спільні інтереси у врятуванні шхуни. Ми обидва хотіли привезти корабель у безпечне місце, звідки його потім можна було б вивести без особливих труднощів і ризику. Поки це ще не зроблено життя моє в безпеці. Розмірковуючи, я не гаяв часу, швидко пробрався назад до каюти, узяв черевики, знайшов пляшку вина і, захопивши її, повернувся на палубу. Генс лежав на тому самому місці, де я його залишив, нерухомо, наче тюк. Очі його були примружені так, ніби через слабість він не міг витримати денне світло. Він глянув на мене, спритно звичним жестом, відбивши її купляшки, і одним духом спорожнив її майже до дна, сказавши своє улюблене: Ось де справжнє щастя. Потім, трохи перепочивши, витяг з кишені плитку жувального тютюну і попросив мене відрізати йому шматочок. Будь ласка, відріжте, сказав він. Бо ж у мене немає ножа, а коли б і був, то нема сили орудувати ним. Ех, джим, джим. Зовсім я розвалився. Відріж шматочок. Мабуть, це я востаннє пожую тютюнцю, бо недовго протягну. Скоро, скоро вже буду я на тому світі. Гаразд, сказав я, відріжу, але на вашому місці. Почуваючи себе так погано, я перед смертю спробував би покаятися. Покаятися? спитав він. У чому? Як це в чому? вигукнув я. Ви ще питаєте, а хто мене тільки напитав про мертвих? Ви порушили свій обов'язок. Ви жили в розпусті, в брехні, крові. Ось біля ваших ніг лежить людина, яку ви вбили, а ви ще питаєте, в чому вам каятися? Ось у чому, містер Генц. Я трохи розпалився, бо думав про скривавлений ніж, який він сховав за пазуху. Але Генц у відповідь тільки ковтнув вина і несподівано заговорив повчальним тоном. Тридцять років, сказав він, я блукав по морях, бачив усе добре і погане, штилі й шторми, голод і спрагу, бійку на ножах. Чого тільки я не бачив на своєму віку. Але повірте. Ніколи я ще не бачив, щоб з добра виходило добро. Той, хто вдарив перший, той і буде правий. Мертві не кусаються. Оце й уся моя віра. Амінь. А тепер, додав він, раптом змінюючи тон, досить базікати про ці дурниці. Приплив уже давно працює на нас. Слухайте мою команду, капітане Гокінс. Ми скоро причалимо до берега в бухті. Та й справді нам лишилося пройти не більше як дві милі, але плавання це було нелегке. Треба було добре керувати шхуною, бо вхід у північну бухту виявився не тільки вузький і мілкий, але й дуже покручений. Та я був добрий і вправний виконувач, а Генс бездоганний лоцман. Ми лавірували так уміло, обминаючи мілини, що було приємно дивитися. Щойно ми поминули обидва миси, як нас з усіх боків оточила земля. На берегах північної бухти росли такі ж густі хащі, як і на берегах південної, але сама бухта була вужча, довша, і нагадувала скоріше гирло річки. Просто перед нами, на південному краю бухти, виднівся напівзогнилий кістяк розбитого корабля. То було велике трищоглове судно воно так довго пролежало тут, що геть вкрилося водоростями, на його палубі росли дрібні кущі, вкриті яскравими квітками. Видовище було досить похмуре, але це свідчило, що бухта ця може бути спокійною стоянкою. Чудово! сказав генц. Погляньте отуди дуже підходяще місце для причалу чистий пісочок, затишок, дерева навкруги і отой квітничок на старому кораблі. А чи зможемо ми потім знятися, з мілини? – спитав я. А чому ж ні? відказав він. Треба тільки під час відпливу занести канат на той берег. Обкрутити його навколо отієї великої сосни, кінець притягнути сюди і намотати на кабестан, а потім чекай припливу. Коли він прийде, накажи всій команді разом ухопитися за канат і тягнути. І шкуна сама зійде з мілини, як молода красуня. А тепер, синку, не лови гав. Ми близько від мілини, а корабель іде занадто швидко. Трохи праворуч. Так, тримай. Праворуч, трохи ліворуч. Тримай, тримай. Ген скомандував, а я поспішно виконував його накази. Раптом він гукнув Крутіше, кермо на борт, мій любий. Я щосила наліг на кермо і іспаньола, круто повернувши, підійшла кормою до лісистого берега. Захопившися цим останнім маневруванням, я забув, що треба пильно стежити за боцманом. Мене цікавило тільки одне коли ж Хуна човне своїм днищем по піску. Я забув, що загрожувало мені. І, перехилившись через правий борт, дивився, як вирувала вода під носом шхуни. Безперечно, я загинув би, коли б якась раптова занепокоєність не примусила мене обернутися, чи то я почув якийсь шелест, чи то тінь майнула перед моїми очима, а чи просто мені прокинувся якийсь інстинкт, схожий до кошачого. Але, обернувшись, я побачив генца. Він був уже зовсім недалеко від мене з кинжалом у правій руці. Ми глянули один на одного і обидва голосно закричали. Я закричав з переляку, він з люті, немов оскаженілий бик. Він кинувся вперед на мене. Я відскочив убік і випустив з рук румпель, який ударив генца в груди. Це врятувало мені життя. Не встиг він опам'ятатись, як я вже вибрався з того кутка, де він мене захопив. У моєму розпорядженні була тепер уся палуба. Зупинившись біля грот щогли, я витяг з кишені пістолет. Націлився б Генца, коли він знову почав підходити до мене, і натиснув на собачку. Корок клацнув, але пострілу не було, корок біля запалу підмок. Я прокляв себе за свою неакуратність. Чому я раніше не оглянув та не перезарядив пістолети, адже часу в мене було більше, ніж досить, тоді б я не стояв, як тепер беззахисний, наче вівця перед різником. Незважаючи на свою рану, Генс пересувався напрочуд швидко. Сивувате волосся спадало йому на обличчя, яке налилося кров'ю від люті й напруги. Я не встиг вихопити другий пістолет, та й не пробував це зробити, бо гадав, він теж мокрий. Одне було ясно треба ухилятися від генца, бо інакше він зажене мене на ніс і вб'є там, як щойно мало не вбив на кормі. Один удар ножем, закривавленим дев'яти чи десятидюймовим лезом і всьому кінець. Я обхопив руками товсту грот щоглу і під її захистом чекав нападу, напруживши кожен м'яз. Побачивши, що я збираюсь бігати навколо щогли, Генс зупинився. Кілька хвилин ми стежили один за одним. Генс удавав, що отот -от кинеться на мене справа або зліва. і я кожного разу відхилявся або вправо, або вліво. Ця боротьба скидалася на гру, що в неї я частенько грав удома, бігаючи навколо скель біля затоки чорного горба. Але, звісно, під час гри моє серце ніколи не калатало так сильно, як тепер. Моїм противником у цій грі був чоловік літній, до того ж сильно поранений у стегно, і я мав усі шанси на виграш. Я трохи осмілів і навіть почав міркувати, чим може закінчитися наша гра. Зрозуміло, я міг протриматися довго, але сподіватися на остаточний порятунок не міг. Поки ми кружляли навколо щогли, іспаньола несподівано врізалась у пісок. Від поштовху вона помітно лягла на бік. Палуба стала під кутом у 45 градусів, і через жолоби ринув потік води, який утворив на палубі біля бульварка велику калюжу. Ми обидва втратили рівновагу і обидва покотилися, майже обнявшись до жолобів. Труп пірата в червоному ковпаку з розкинутими руками теж полетів за нами. Я вдарився головою об ногу боцмана так сильно, що зуби в мене клацнули. Та, незважаючи на це мені першому пощастило схопитися на ноги, на генца навалився труп. Несподіваний нахил корабля зробив неможливою дальшу біганину на палубі. Треба було негайно шукати інших способів порятунку, бо ворог був майже за мною. Не втрачаючи жодної секунди, я охопився за ванти бізань щогли, які висіли у мене над головою, і поліз нагору. Я жодного разу не перевів подиху, аж поки не сів на рею. Врятувала мене швидкість, бо, призначений мені удар ножа влучив на півфута нижче мого тіла. Розгніваний цією невдачею, Ізраїль Генц дивився на мене знизу вгору, широко і здивовано розкривши рота. Скориставшися з цього перепочинку, я негайно перезарядив пістолет. Потім для більшої певності витяг і почав перезаряджати й другий пістолет. Генс, помітивши, що я роблю, зрозумів, мабуть, що становище його погіршило. Трохи повагавшись, він з трудом ухопився за ванти і, тримаючи ніж у зубах, поліз до мене. Ліс він дуже повільно, ледве підтягуючи поранену ногу і голосно стогнучи від болю. Я встиг приготувати обидва пістолети, перш ніж він просунувся на третину відстані, що нас розділяла. І тоді, тримаючи по пістолету в кожній руці, я заговорив до нього. Ще один крок, містер Генс, сказав я, і я розтрущу вам голову. Мертві не кусаються, як вам відомо, додав я, посміхаючись. Генс одразу ж зупинився. З його обличчя я зрозумів, що він щось обмірковує, але так важко й повільно, що я, почуваючи себе в безпеці, голосно розреготався. Нарешті кілька разів проковтнувши слину, він заговорив на обличчі в нього був усе той же вираз остаточної розгубленості. Він витяг з рота ніж, який заважав йому говорити, але з місця не рушив. Джим, почав він, ми обидва заплутались і ви, і я. Нам треба миритись. Я наздогнав би вас, якби не той поштовх. Але мені завжди не щастить, завжди. Не дам я собі ради. Доведеться мені старому морякові поступитися вам, Джим, корабельному Юнзі. Я насолоджувався його словами і радісно реготав, немов півень сідалі. Та раптом він махнув правою рукою і щось просвистіло в повітрі, мов стріла. Я відчув удар і сильний біль плече моє було прибите до щогли. Від жахливого болю і несподіванки зовсім несвідомо я натиснув обидва курки. Мої пістолети вистрілили і випали у мене з рук. Але впали не тільки вони. Глухо простогнавши, боцман випустив з рук ванти і полетів стрім голов у воду. Розділ 27. ПІАСТРИ ЧЕРЕЗ ТЕ, що шхуна нахилилася, щогли звисали над водою. А з мого сідала на реї я бачив під собою тільки поверхню затоки. Генц, який здерся на щоглу значно нижче мене, впав недалеко від корабля між мною і больварком. Він тільки один раз виринув у скривавленій піні, і зник назавжди. Крізь тиху прозору воду я бачив, як він лежить на чистому піщаному дні під тінню шхуни. Кілька рибок майнуло біля його тіла. Іноді від хвильок на поверхні води мені здавалося, що він ворушиться і намагається підвестись. Але він подвійно мертвий, застрілений і потоплений, мав стати здобичу риб саме на тому місці, де готував загибель мені. Це видовище сповнило мене жахом, усе замиготіло перед моїми очима. Кров гарячим потоком текла у мене по спині і грудях. Ніж, який прибив моє плече до щогли, палив мене, наче розпечене залізо. Але мене лякав не фізичний біль. Це я стерпів безпокійно. Лякала мене думка про те, що я можу впасти з реї в тиху зелену воду, де лежить мертвий боцман. Обома руками я так міцно вчепився за рею, що пальцям стало боляче, я заплющив очі, щоб не бачити небезпеки. Поволі в голові моїй прояснилось, серце почало битися рівніше, і я опанував себе. Насамперед я хотів витягти ніж з рани, та чи він засів дуже глибоко, чи то в мене мужності не вистачало, так чи інакше, але я відмовився від цієї спроби. Я тремтів усім тілом. І як це не дивно, саме це тремтіння допомогло мені. Ніж, який тримався більше на шкірі, вислизнув з рани. Кров, зрозуміло, почала текти дужче, але зате я майже звільнився. Хоча мій одяг був ще прибитий ножем до щогли. Сильно рвонувши, я звільнився зовсім і поспішно зліз по вантах правого борту, бо ніяка сила не примусила б мене спуститися по цих самих вантах, з яких тільки-но зірвався Ізраїль Генц. Я спустився вниз, у каюту, і як міг перев'язав собі рану. Вона дуже боліла і кровоточила. Проте була зовсім безпечна і майже не заважала мені ворушити рукою. Тепер я насправді був цілковитим господарем корабля, і мені захотілося звільнитися від останнього пасажира мертвого Обраєна. Він скотився, як я вже казав, до бульварка і лежав там потворною, незграбною лялькою щось схоже на людину, такого ж розміру, але позбавлену кольору і привабливості життя. Впоратися з ним було неважко. За час своїх трагічних пригод я вже звик до мерців – і перестав їх боятись. Я підняв його за пояс, наче мішок з висівками, і перекинув через борт. Він впав у воду шумним плеском. Червоний ковпак злетів у нього з голови і поплив. Через кілька хвилин Обраєн лежав на дні поруч із Ізраелем Генсом, ворушичись при кожному русі води. Обраїн, незважаючи на свою молодість, був зовсім лисий. Він лежав, поклавши голову на коліна своєму вбивці, а навколо їхніх трупів сновигали верті рибки. Я лишився на шхуні сам. Щойно почався відплив. Сонце стояло вже так низько, що тіні сосен з західного берега простяглися через бухту і досягли палуби і Повіяв вечірній бриз, і, хоч зі сходу бухту захищав пагорб з двома вершинами, троси почали гудіти, а вітрила гойдатись і плескати. Розуміючи, що кораблеві може загрожувати небезпека, я згорнув і спустив клівер на палубу. Але грот завдав мені багато клопоту. Коли судно нахилилося, гік перекинувся за борт, і його кінець та футів два грота навіть занурились у воду. Це ще збільшило небезпеку. Шкоти так натяглися, що я боявся доторкнутися до них. Тоді я витяг ніж і перерізав фали. Гафель одразу спустився і, полотно, надимаючись, лягло на воду. Підтягти нірал я не зміг, хоч як намагався. Ну що ж, мені нічого більше не лишалось, як покинути іспаньолу на призволяще, адже я й сам був кинутий на призволяще. Тим часом у бухті сутеніло. Останні промені сонця, пробившися крізь дерева, виблискували мов коштовне каміння на зацвілому кістякові зруйнованого корабля. Ставало холодно, гнана відпливом вода швидко спадала, і шхуна дедалі більше лягала на бік. Я перейшов на ніс і глянув униз. Під носом шхуни було неглибоко, і я, про всяк випадок, схопившись обома руками за перерізаний якірний канат, обережно переліз через борт. Вода ледве сягала мені до пояса. Піщане дно було тверде, указане хвилями, і я бадьоро пішов бродом до берега, лишивши іспаньолу лежати на боці і полоскати своє вітрило у воді. Сонце вже сіло. І вітер у сутінках шумів вітами сосен. Нарешті, нарешті закінчились мої морські пригоди, і я повернувся на острів не з порожніми руками. Позаду мене стояла відбита у піратів шхуна, на якій ми зможемо вийти в океан. Мені хотілося якнайшвидше добратися додому у наш блокгаус і похвалитися своїми подвигами. Мабуть, мені трохи докорятимуться дезертирство, але я здобув іспаньолу. І це загладить усе. Навіть сам капітан Смолет визнає, що я не примарнував часу. В чудовому настрої, сповнений найсвітліших сподіванок, я попростував до частоколу, за яким, як я гадав, чекають мене мої друзі. Я добре пам'ятав, що найсхідніша з річечок, які впадають у бухту капітана Кідда, починається на горбі з двома скелями. І я повернув ліворуч до цього горба. Сподіваючись перейти річечку у найвущому місці. Йдучи у косом, де ріс не дуже густий ліс, я незабаром поминув горб і бродом по коліна перейшов цю річечку. Тепер я був поблизу того місця, де зустрівся з Беном Ганом. Я почав пробиратися обережніше, пильно озираючись на всі боки. Вечір швидко перейшов у ніч. У темряві між двома скелями горба ледь-ледь блимав вогник. Я вирішив, що то, мабуть, бен ган готує собі вечерю, і в глибині душі здивувався його необережності. Адже коли цей вогонь побачив я, то його може помітити і сільвер зі свого табору біля болота. Темрява дедалі густішала, і мені все важче було орієнтуватися. Двоголовий горб позаду мене і вершина підзорної труби праворуч поступово розтанули в мороці. Слабо мерехтіли нечасті зорі. У темряві я натикався на кущі і падав у піщані ями. Раптом трохи посвітлішало. Глянувши вгору, я побачив, що бліде сяйво освітлює вершину підзорної труби. Низом, за хащою дерев, рухалося щось велике і срібне то сходив місяць. Іти тепер було значно легше, і я нетерпляче надав ходи. Увійшовши в гай, який оточував нашу фортецю, я знову згадав про обережність. І пішов трохи повільніше. Було б дуже прикро, коли б мене після всіх пригод підстрелили свої ж. Місяць спливав усе вище й вище, всі галявини в лісі були залиті його сяйвом. Але просто перед собою, між деревами, я помітив якесь сяйво, зовсім не схоже на місячне. Воно було гарячіше й червоніше, а час у часу ставало начебто темним. Певно, то було багаття, яке диміло і вкривалося попелом. Щоб то могло означати. Нарешті я добрався до узлісся. Місяць освітлював західний бік частоколу, решта частоколу і сам Блукгаус були в тіні, яку де-не-де перетинали довгі сріблясті смуги, а по той бік блокгауза палахкотіло велике багаття. Його червонуватий відблиск різко вирізнявся серед ніжних і блідих відсвітів місяця ніде, ні денні душі, ні звуку, тільки вітер шумить у вітах. Я зупинився здивований і трохи стривожений. Ми ніколи не розводили такого великого багаття, бо капітан наказував берегти паливо. Чи не сталося під час моєї відсутності якогось нещастя з моїми друзями? Я підкрався до східного кінця частоколу, весь час тримаючись у тіні, і переліз у темному місці через огорожу. Потім обережно і нечутно поповз до блокгауза. Раптом я почув гучне хропіння. Хоч цей немузичний звук раніше мені аж ніяк не подобався, тепер він приємно лоскотав мені вуха. Отже, мої друзі живі і почувають себе в безпеці. Хропіння заспокоїло мене, як заспокоює чудовий нічний вигук вартового, все гаразд. Дивно тільки, що вони не поставили вартових. Коли б зараз підкрався не я, а Сільвер із своєю зграєю, то всіх їх можна було б перерізати. От що значить, коли наш капітан поранений, гірко подумав я і знову почав докоряти собі, що кинув друзі у такій небезпеці, коли їм нікого навіть поставити на варту. Я підповз до дверей і зазирнув усередину. В темряві нічого не можна було побачити, крім хропіння, чути було ще якийсь дивний звук, чи то плюскіт крил, чи то стукотіння дзьобом. Простягши руки вперед, я почав помадськи пробиратися на своє колишнє місце. Посміхаючись при думці, як зрадіють і здивуються мої друзі, побачивши мене вранці, я наштовхнувся на щось пружне, очевидно, на чиюсь ногу, але той тільки забурмотів і перевернувся на другий бік. І тоді раптом з темряви пролунав пронизливий голосистий крик: Піастри, піастри! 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 одне й те саме без перепочинку, без зміни в голосі, мов заведений годинник. Та це ж капітан Флінт, зелений папуга Сільвера. Це він лопотів крилами і стукутів, дзьобаючи куру на дереві. Ось хто охороняв тих, що спали, краще за будь-якого вартового, і тепер криком попередив їх про мою появу. Я не встиг отяматись, як люди, розбуджені дзвінким криком папуги, прокинулись і посхоплювались на ноги. Я почув голос Сільвера. Він вилаявся і закричав. Хто йде. Я кинувся тікати, але на когось налетів. Відштовхнувши одного, я попав у пазури іншого, цей міцно схопив мене. Принеси вогню, Дік, сказав Сільвер. Пірат вибіг з Блокгауза і повернувся з палаючою головешкою. Далі буде. Дякую вам за ваші подобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.